25 травня відбулося засідання 23-ї сесії Коростенської міської ради 8-го скликання. На сесії було розглянуто 69 питань. Робоча зустріч розпочалася з виступу начальника фінансового управління міськвиконкому Людмили Бардовської. Вона інформувала присутніх по питанню внесення змін до бюджету Коростенської міської територіальної громади. Зокрема, зупинилися на субвенціях, які були виділені з державного бюджету. Також розповіла про співфінансування об'єкту укриття в міському ліцеї номер 8. З державного бюджету будуть виділені кошти на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти. Для Житомирської області виділено 48 мільйонів, і ці 48 мільйонів будуть розподілятися між громадами. За попередньою інформацією, але це ще неофіційно, не підтверджено, за попередньою інформацією, для Коростенської громади сума фінансування має бути виділена в сумі 7 мільйонів гривень. Тому з місцевого бюджету буде співфінансування, це виділено 3 мільйони гривень на будівництво та 350 тисяч гривень на проєкт для побудови укриття. У виступі йшлося і про видатки, які плануються здійснити. Зокрема, на охорону здоров'я пропонується виділити 9 мільйонів 947 тисяч гривень. На ці кошти входить придбання лапароскопічної стійки, обладнання для неврологічного відділення, придбання медикаментів та багато іншого. На управління житлово-комунального господарства планують виділити 26 мільйонів 649 тисяч гривень. Кошти використають на капітальний ремонт покрівлі ліцею номер 10, будівництво укриття ліцею номер 8, капітальний ремонт теплових мереж підприємства теплозабезпечення, капітальний ремонт приміщення другого поверху будівлі офтальмологічного відділення міської лікарні, також на утримання та розвиток автомобільних доріг громади тощо. Для виконавчого комітету пропонується виділити 1 мільйон 770 тисяч гривень. Це насамперед кошти, які підуть на будівництво двох гаражів, які будуть розміщені тут за будівлею міськвиконкому. Це гаражі, які будуть будуватися для розміщення двох автомобілів для поліцейських офіцерів громади. 500 тисяч гривень пропонується надати фінансову підтримку громадській організації «Спортивний клуб Коростень». А саме це кошти, які їм необхідні на перевезення гравців до місць змагань та на закупівлю інвентарю. Також пропонується виділити 300 тисяч гривень – це кошти, які на заходи та роботи з територіальної оборони. Це на придбання засобів захисту для нашої добровільного формування територіальної громади. Пропонується виділити для відділу освіти безпосередньо 6 мільйонів 350 тисяч гривень. Це 6 мільйонів гривень на придбання двох шкільних автобусів ще. І 350 тисяч, як я вже казала, це на виготовлення кошторисної документації по побудові безпечного укриття по 8-й школі. На сесії прийняли ряд рішень стосовно діагностичного центру. У підприємства змінився засновник. Обласна рада передала повноваження Коростенській міській раді. В свою чергу, відповідним рішенням сесії діагностичний центр приєднали до Коростенської центральної міської лікарні. Також усіх працівників зараховано до штатної чисельності міської лікарні. Обласна рада відмовилася. Умовно. Ми на минулу сесію прийняли, але зараз згідно юридичного і статусу треба провести ряд дій, щоб узаконити повністю діагностичний центр як лікарняний заклад, який війшов в центральну міську лікарню. Ми пропонуємо всіх працевлаштувати, щоб не було розмов, що ми його приєднали, розігнали, забули і його просто немає. Я ще раз говорю, це не так. Депутатами на сесії було прийнято рішення про нагородження нагрудним знаком за заслуги перед містом керівницю Коростенського міського центру соціальної підтримки дітей та сімей Віри Надії Любові Олену Барсук та начальницю центру поштового зв'язку номер 2 Надію Єрменчук. На засіданні розглянули питання ліквідації Новаківської гімназії та Новаківського закладу дошкільної освіти. Нагадаємо, в гімназії навчається 53 учні, з них 23 очно, решта дистанційно. На сьогодні дитячий садок відвідує троє дітей. Згідно розпорядження міського голови, створена робоча група по оптимізації мережі класів закладів освіти Коростенської міської територіальної громади. Оскільки зараз на даний момент держава диктує такі умови, що ми мережу повинні привести в відповідність, засідала дана робоча група, вела співбесіди, провела громадське обговорення з виїздом в село Новоки, де зустрічалися з представниками педагогічного та батьківського колективу. Відповідно, також були запрошені староста Старостинського округу. Рішення непопулярне, але враховуючи те, що низька наповнюваність класів,
Тому приймається таке рішення, яке обговорено було і на засіданні комісії, воно отримало підтримку. Два транспортних засоби будуть закуповуватись додатково. Це на Хотинівський ліцей мікроавтобус і, відповідно, на Малозубовчанський великий шкільний автобус, для того, щоб забезпечити перевезення даної категорії дітей. Питання про ліквідацію Новаківської гімназії та Новаківського закладу дошкільної освіти підтримав 21 депутат. Рішення прийнято. В ході сесії розглянули також питання економічного спрямування, земельних відносин та комунальної власності.